Житель Шепетівського району Володимир розпочав заготівлю дров. Розповідає, паливо замовив через інтернет-магазин на початку травня. Навесні, за рахунок того, що вони добре підсохли, такого зараз немає черги, ажіотажу. Період весни після закінчення опалювального сезону є найбільш сприятливим для заготівлі дров, оскільки за літо деревина добре висихає та краще горить. Про це розповідає майстер нижнього складу Хмельницького лісомисливського господарства Віталій Онищак. Найкраще для отоплення використовувати деревину з більшою щільністю, тобто це є граб, ясен, клен, дуб. Це деревина, яка має велику щільність і, тобто, має гарну теплу віддачу. Зараз на нижньому складі розпочали обробку деревини, яка не підходить для промислового використання, але годиться на дрова, розповідає оператор верстату Олег Чорний. Потрібно розколоти деревину і правильно її поскладати, щоб вона підсихала, щоб повітря краще проходило. Ми встановлюємо їх на піддони. Так, тут нічого складного немає, просто треба правильно складати дрова, щоб вони стояли і не падали при підсиханні. Лісівники Хмельниччини нині реалізовують дрова різані та колоті, розповідає комунікаційниця Подільського лісового офісу Ольга Ржепянська. Це впливає і на вартість. Ціни різняться від породи деревини і, звичайно ж, різняться по філіях. Ціна за один кубометр дров паливних з податком буде коштувати 1400 гривень орієнтовно. Дрова колоті будуть йти дорожче. Це вже буде за один кубометр з податком 2600 гривень. Це ціна з доставкою. За її словами, без доставки ціна буде дешевшою. Аби не потрапити на гачок до шахраїв, каже Ольга Ржепянська, дрова варто замовляти на інтернет-ресурсі «Дрова є» або ж особисто звертатися до найближчого лісництва. Директор Подільського лісового офісу Василь Гончар розповідає, за минулий опалювальний сезон лісівники Хмельниччини реалізували 181 тисячу кубометрів дров для населення та соціальної сфери. Це ледь не удвічі більше, ніж попереднього року. Ми закінчили опалювальний сезон 2022-2023 року, забезпечили 100% усіх потребуючих дровами, соціальну сферу, військових. За його словами, попит на дрова за цей період збільшився через перебої з електропостачанням внаслідок російських обстрілів. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.